репертуарі Дніпровського театру «Ляльок» понад 30 вистав, та за нових умов можуть показувати лише 4. Раніше для малечі щороку готували 150-200 казкових видовищ, зараз в 4 рази менше. Дива на дніпровських підмостках чаклують і місцеві лялькарі, і митці-переселенці. Наш наступний сюжет саме про них – життєрадісних акторів, які знайшли новий дім та сили творити заново у нашому місті. Я вже тут! Ми, ховрахи, маємо бути по норах! Бувайте! Катерина та Микола – переселенці з Херсону. Подружжя 4 місяці прожило в російській окупації. Після довгих днів невизначеності чоловік з дружиною вирішили переїхати до Дніпра, ближче до рідних. Дуже страшно їхати, не знаєш, що буде далі. Ну, тобто ти сідаєш в автобус, а чи приїдеш ти чи ні, ну, ти цього не знаєш. Тому на свій страх і ризик ми все ж таки вирішили їхати. Їхали ми 1,5 доби, дуже складно. Загалом було десь 40 з чимось блокпостів, дуже складно. З нашим прізвищем «Москвич» взагалі було дуже складно. Зараз Катерина посміхається. Та тоді було не до жартів. Подружжя виїхало з Херсону якраз вчасно. Через кілька днів окупанти виставили за поріг всіх мешканців театрального гуртожитку, що був Катерині з Миколою за дім. Дісталися загарбники й до самого Херсонського театру «Ляльок». В його сцену влучила ворожа ракета. Звичайно, сумую, все ж таки, 12 років пропрацював, звичайно, велика така ностальгія є, і за містом сумую, вже звиклий за містом, і за нашими акторами, за нашими сімейними якимись святами. Знаєте, театр – це сім'я, як би хто не казав. Лялькарство для Миколи з Катериною – не просто справа сімейна. Разом подружжя звели теж лялечки. Про гру на сцені обоє мріяли зі школи. В театрі «Ляльок» – це комбіноване мистецтво, де може грати лялька, де може виходити актор живим планом і показувати як акторську гру, так і оживити оце маленьке створіння, якому дуже вірить дитина. У Дніпрі херсонські лялькарі працюють вже півроку. Під своє крило Катерину з Миколою прийняв міський театр «Ляльок». Зустріли тепло, говорить подружжя. П'є воду з моєї калюжі! Ой, я не п'ю. Я носика вмочала, бо болів дуже. Півень дзьобнув. Носика? Хе! Навіщо? Ну, болів дуже. Ой! Нині Микола з Катериною готуються до нової вистави про пригоди песика Бублика. Він щось там нашкодив трішечки. Мати вигнала його з хати, щоб він не шкодив на протязі дня. І от він спробував знайти повагу, щоб його знову запросили до хати. Ця вистава називається «Багатоповажний Бублик». Це кішечка сметанка його подружка, яка запрошує вас усіх на виставу 26 березня в музеї історії Дніпра. Буде дуже цікаво, дуже дитяча, весела вистава. Приємного перегляду вам бажають Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».